За однією з версій, яку опрацьовують слідчі управління Національної поліції в Тернопільській області, призовник, намагаючись втекти з військкомату, випав з вікна 5-го поверху. Покинути збірний пункт планував по кондиціонерах і впав на дашок, розташований на висоті 2-го поверху. У результаті падіння хлопець отримав важкі тілесні ушкодження. У нього численні забійні рани обличчя, переломи рук та стегна, відкрита черепно-мозкова травма, численні політравми. Військовослужбовцем, який входить в склад наряду по обласному збірному пункті, у відчиненому вікні в туалетному приміщенні побачив на даху 2-го поверху будівлі лежачого призовника. Він негайно про це повідомив чергово по обласному збірному пункту та ними була викликана карета швидкої медичної допомоги. Мати хлопця запевняє, що її син є психічно здоровою і адекватною людиною, отож на самогубство не здатний. У тому, що сталося, звинувачує службовців військкомату. Його там чергові, ті, що чергують коло них, побили і викинули з вікна. Він жалівся, що серце болить, але до нього ніхто не дивився. В суботу йому стало погано. Там зі столової та, що роздає їдло, сказала: «Хлопці, визивайте скору, бо дитині погано, викличіть скору». Ніхто не відреагував. Вночі 9-та година він до мене подзвонив, я приїхала, викликала швидку, викликала поліцію, щоб до нього пустили. Нас пустили, там ті чергові, всі п'яні, всі неадекватні. Вночі 3:30 його підняли мити туалети. Що вони не мали після того, як була швидка, після уколу, що сказали, що йому відпочити треба. Зранку, 3:30, він до мене подзвонив. І мама мене підняли, каже. Включив він телефон. І я чула шародіння, я чула, як з ним там поводилися по телефону. Він нічого не говорив, нічого. Потім один зі служащих, Міщук Михайло, почав до нього кричати: «Ти вічно на телефоні сидиш». Після того він почав відбирати, напевно, телефон. У мене перервалася розмова. Я сьогодні була в нього 2 хвилини, що він вже трошечки приходить до тями. Я спитала: «Ти сам?» Він сказав: «Ні». За даним фактом призначено службове розслідування. Наразі слідство триває. На даний час встановлюються всі обставини справи, триває досудове розслідування.